Лукомцев, гравець з Дивана клубу «Черкаські Мавпи». Дім, твій аналіз короткий і коментар сьогоднішнього матчу. Рівна боротьба була, програли десь у... Так, не тактично програли, а лише у робочих моментах. Гра один на один, гра у лоупості. Я думаю, глядачам сподобалося, але, на жаль, програли. А що можна сказати про емоційний фон клубу? Тому що нібито спортивно додаєте, да, не вистачає емоцій, там особливо на останніх хвилинах таке відчуття. Ми відчуваємо, що зараз гра дуже змінилася, ми набираємо наш темп, але... Десь такі малесенькі дрібниці, ми все виправимо. Окей, і через менш ніж за 2 доби вже чергова домашня гра, гра проти Одеси. Сьогодні, попри те, що вболівальників було не надто багато, да, але емоційного зал був дуже хороший. Що можна сказати про вболівальників і, можливо, запросити їх на матч? Тут, як завжди, все з вболівальниками, тут все добре завжди. Всіх запрошую, приходьте, будь ласка, підтримайте, то це буде вихідний день. Будемо чекати. Треба перемагати. Дякую.